Я не була ні разу на Майдані, і я не чула пострілів гармат. Не мала я на тілі своєму рани, ні тато мій, ні брати, ні солдат. Не знаю, як в окопах можна жити, і як тримати зброю у руках, навколішки скалюжі воду пити, а маму бачити лише у снах. І як це, дивлячись на зорі, в небо, благати Бога вижити в війні? Лише життя, і більшого не треба, а далі все вже буде у житті. Я бачила, як плакали солдати, як обіймали своїх родичів, братів, як цілували і дружину, і мати, на руки брали дочок і синів. Я бачила, я чула, я ридала, і серце розривалось на шматки. Молилась я і Господа благала, щоб підказав, як їм допомогти. Я не візьму у руки автомата, не зможу вистояти так, як ви. Та я благаю кожного солдата, як тільки можеш, Боже, бережи.